Я живу на своїй Богом даній землі. І не буде провадити враг тут порядки. Тут господар єдиний, український народ, а прийшовши вбивати, від того ж падет. Під час найважчих боїв, коли замість музи говорить війна, 22-річний Владислав Білецький з Кіровоградщини вихлюпував свої емоції у віршах. Хлопець ще у вересні 2021 року пішов за контрактом у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Розповідає, під час війни здобув вищу юридичну освіту, 409 днів не був удома. Після поранення переніс 27 операцій і втратив ногу. Найбільше лякало це те, що ти не розумієш, як буде далі. Але після того, як вже я приїхав сюди і побачив тут перших хлопців з моєї бригади разом зі мною, вони служили, то я побачив, що вони вже ходять, і думаю, о, то ще ж не все втрачено, що можемо жити. Приймати воїнів за потаціями тут почали з січня 2022 року. За цей час лікарі-реабілітологи здобули цінні знання. Підготовка до протезування відбувається не один-два дні, це достатньо днів займає. В кого більше, в кого менше. Там є певні етапи формування культі, укріплення м'язів спини, черевного пресу і так далі. Потім відбувається процес протезування. І з цього моменту починається зовсім новий етап. Людина стає на свої обидві кінцівки. Вона знову вчиться рівноваги, вона знову вчиться робити перший крок, як дитина новонароджена. Щойно пацієнт зміцніє, знімають мірки для протезу, який буде готовий упродовж кількох тижнів. Їх теж українські фахівці навчились удосконалювати, робити легшими та надійнішими. До нас приїжджають із-за кордону, вони нас навчають, показують, вдосконалюють, які їхні технології, діляться своєю інформацією, ми це все записуємо, вчимося. Але всі ці зусилля марні, без бажання і волі самого воїна, кажуть медики. І їхні пацієнти не припиняють дивувати. За місяць на протезі Владислав робить неймовірне. Як перший раз я потренувався тоді, да. Вона ж під коліном натрамбовує мозоль, там такий, типу, і за рахунок того мозоля чутливість зменшується. Спочатку я боявся взагалі наступати на ноги. Що виходить 5 місяців був без ноги, і ну, воно втратилось просто те відчуття, що є якась опора, ти стоїш, і ти не знаєш, як на нього надавити. Але зараз вже можна впевнено сказати, що я можу спокійно дівчат на руках носити. Тобто, я ж був вдома, і ну, жнива ж були, пшениця, ячмінь, то я спокійно носив мішок з пшеницею. Так що. Праця – ще один різновид терапії, жартують лікарі та й самі військові. Бо це можливість повернутися до звичного життя, каже 53-річний Сергій. Я бачу тачку возити з будматеріалами. Правильно. Дівчата вони вже загружують. Зараз вже не загружують, я сам шукаю собі приключень. Яких? На велосипеді? На велосипеді, так. Да. Їздив на велосипеді вже. Показали, як. От, тому що на п'ятки треба, оказується. І непереможні щодня йдуть уперед. Коли ти бачиш, він на обох протезах виходить на третій поверх, обидва протези, це важко, а він розвертається до тебе спиною, у нього спина чисто мокра. От він іде спочатку перед тобою, ти бачиш обличчя, яке щасливо усміхається. І ти розумієш, наскільки воно важко йому дається, але він іде. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».